Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав Україну вирішити проблему з наданням дозволів на проведення пошуково-ексгумаційних робіт щодо жертв Волинської трагедії. Про це він сказав 13 вересня у Києві під час спільної прес-конференції з українським колегою Андрієм Сибігою. Сікорський висловив сподівання, що історія, цитую, знову не отруюватиме взаємовідносини, а поєднає обидві сторони на основі правди. Він зазначив, що потрібно говорити правду про трагедію на Волині і одночасно дбати про спільне майбутнє. Ми готові до дискусії на цю тему, але не потрібно робити з цього політику, а треба дозволити, щоб жертви злочину могли отримати християнське поховання. Це не політичне питання, яке підлягає торгам, і ми дуже просимо про його вирішення. Додам, що перед приїздом в Україну в інтерв'ю французькому Le Monde польський дипломат заявив, що Україні варто знайти рішення, перш ніж Польща вживатиме жорсткіших заходів. Отож, пане Богдане, що відбувається нині у українсько-польських чи польсько-українських відносинах, на вашу думку, про які жорсткіші заходи може йтися, і чому польська сторона вкотре вимагає якихось рішень від України, зокрема і в контексті Волинської трагедії? Не секрет, що між Польщею і Україною існують розбіжності щодо так званої Волинської трагедії, тобто подій, які сталися на Волині у 1943 році. Ця тема актуальна, зокрема, для Польщі, і вона весь час політизується польським суспільством, коли там настають вибори. Там є частина політичних сил, яка активно педалює цю тему і таким чином залучає на свою підтримку певний електорат, який голосує за неї. Коли почалася московсько-українська війна, зокрема гаряча фаза цієї війни, великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, українсько-польські суперечки відійшли на задній план. І це добре, і так повинно було бути. Тому що стало очевидним, що для Польщі і України зараз є один ворог – це Росія, це Московія, яка прагне загарбати Україну і яка не приховує своїх реваншистських намірів щодо Польщі чи інших європейських країн. Поляки це зрозуміли, усвідомили і надавали нам, і надають, до речі, велику підтримку. Я хотів би наголосити на тому, бо ми це не забуваємо, що значна частина українців, які виїхали з України, поселилися в Польщі. Поляки прийняли українців до себе. Поляки надають нам фінансову допомогу, матеріальну допомогу, збройну допомогу. Ми це все оцінюємо, ми за все це дякуємо, і ми цього ніколи не забудемо. Але несподівано, буквально кілька місяців тому, коли відзначалася чергова річниця так званої Волинської трагедії у липні цього року, поляки почали знову піднімати це питання, але цього разу вже в контексті надання дозволів на ексгумацію. І, власне, коли ми говоримо про деполітизацію цієї проблеми, то питання ексгумації якраз це і є питання, яке пробують політизувати і яке не можна політизувати. Я б хотів нагадати, зокрема, польській стороні, що питання, що в Україні немає заборони на надання дозволів на ексгумацію, яку домагаються поляки. І такої заборони ніколи не існувало. Тому не треба весь час говорити про те, що Україна забороняє чи не дає дозволів на ексгумацію. Проблема в іншому. Проблема в тому, що після того, як у Польщі на горі Монастир у 2020 році була понівічена могила воїнів УПА, польська сторона взяла на себе обов'язок відновити цю могилу, і після її відновлення українська сторона зобов'язалася надавати дозволи на ексгумацію. Тобто це була двостороння польсько-українська угода, яку треба виконувати.
До цього часу польська сторона не виконала своїх зобов'язань. Тому питання про надання дозволів на ексгумацію лежить виключно в площині дотримання цієї угоди польською стороною. Якщо тільки могила воїнів УПА буде відреставрована на горі Монастир, дозволи будуть надані, отак записано в угоді. Тому я не бачу політизації з боку української сторони, але я бачу політизацію цього питання з боку польської сторони. І це дуже прикро. Тема Волинської трагедії, або як в Польщі це звучить, Волинська різанина, вона завжди була не стільки історичною темою, як політичною темою. В Україні ж ніколи тема Волинської трагедії або події 1943 року на Волині не були елементом політичного протистояння, політичних дивідендів чи спроби набути політичні дивіденди. Тому для поляків це політична тема, для нас це ніколи не була політична тема, а виключно ми розглядали цю тему в історичній площині. Вони просто свої внутрішні політичні проблеми, на мій погляд, намагаються розв'язати зараз за рахунок України, актуалізуючи так зване волинське питання. Тільки в такому контексті я сприймаю ці заяви і можу оцінювати ті заяви з польського боку. До речі, не треба перебільшувати, бо не все польське суспільство сприймає саме таку постановку питання, як пробує її поставити міністр закордонних справ Польщі. Так, в Польщі є частина суспільства, яка педалює цю тему, спекулює на цій темі, намагається політизувати цю тему, але це не все польське суспільство. Натомість в Україні зовсім інші настрої. В Україні ніхто ніколи не пробував тему Волинської трагедії робити елементом зовнішньої політики з метою тиску, скажімо, на Польщу. Такого ніколи не було. В Україні питання Волинської трагедії завжди розглядалося в контексті необхідності відновити історичну справедливість, але аж ніяк не вирішувати якісь політичні цілі. Пане Богдане, на початку вересня голова Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у якості відповіді на висловлювання тоді ще очільника української дипломатії Дмитра Кулеби про операцію «Вісла» заявив, що Польща буде мати слово під час рішення про закриття Україною переговорних глав на шляху до Європейського Союзу. Цитата. «Тож краще для України вирішити це питання якнайшвидше у дусі вдячності Польщі за те, що ми сьогодні робимо для України. Отож, якої вдячності прагне польська сторона і навіщо? Ну, це треба запитувати, напевно, польську сторону, щоб вона конкретизувала, чого вона домагається. Якщо поляки домагаються ексгумації, а виглядає так, що вони домагаються ексгумації, то, знову ж таки, повторюся, треба повернутися до українсько-польської угоди, яка була підписана уповноваженими представниками держави Польща і України, в якій чітко зафіксовано, що після того, як буде відновлена могила на горі Монастир та інші поховання українців на території Польщі, польська сторона отримає дозволи на ексгумацію, і таку ексгумацію вони зможуть проводити. Тому треба виконувати свої зобов'язання, треба дотримуватися вимог цієї угоди, і тоді ніяких проблем не буде. Якщо ж поляки хочуть, щоб українці вибачилися, щоб стали на коліна, щоб почували себе приниженими, ну то цього ніколи не буде. Абсолютно цього ніколи не буде. Полякам треба забути про це, тому що всі події, які відбувалися на Волині в 1943 році, це події, які відбувалися на території України. Українська повстанська армія, яка вела війну проти окупантів, в тому числі проти армії Крайової, ставила за мету здобути або відновити українську державність. Тому ми не бачимо за собою якоїсь вини, і не готові, і ніколи не будемо
вибачатися за наших героїв, які прагнули здобути для України незалежність і самостійність. Я знаю, що поляки трактують діяльність УПА зовсім по-іншому. І ми не забираємо в них цього права. Але якщо ми не забираємо цього права полякам трактувати ці події не так, як ми, то хай вони не забирають у нас нашого права трактувати ці події так, як ми вважаємо за потрібне. А ми ж вважаємо Українську повстанську армію і організацію українських націоналістів героями, оскільки вони змагалися за незалежність України. Я хотів би нагадати польській стороні, що Верховна Рада України ухвалила закон, відповідно до якого боротьба УПА і боротьба ОУН визнані українською державою, і держава зобов'язана захищати честь і гідність організації українських націоналістів і Української повстанської армії. Тому так воно є, як є. І не треба зайвий раз пробувати нав'язати українцям своє бачення подій на Волині в 1943 році, не кажучи вже про те, що не потрібно спекулювати на цих подіях, здобуваючи якісь політичні дивіденди у своїй державі. То, пане Богдане, а можемо ми розцінювати подібні до Сікорського заяви, що це просто нині якийсь такий політичний шантаж? Це є політичний шантаж, абсолютно, спрямований на те, щоб отримати політичні дивіденди всередині самої Польщі для певних політичних сил. Такий політичний шантаж, він відбувається практично щороку, тобто таке загострення відбувається щороку. Але сьогодні, коли йде така важка війна між Україною і Росією, коли ми маємо в особі Польщі партнера, який допомагає нам, ну, піднімати це питання, загострювати це питання, це близорукість, це очевидна гра на боці Москви. І тому треба припинити ці спекуляції. Буде потреба повернутися до цієї теми. Ми повернемося до цієї теми вже після війни, після того, як Україна вступить до Європейського Союзу, але не шантажувати нас Європейським Союзом і не шантажувати нас припиненням допомоги, тому що від цього виграє тільки Росія, від цього виграє тільки російський шовінізм. До речі, пане Богдане, ось ви згадали про Європейський Союз, про вступ України туди. Наприкінці серпня прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що від розв'язання історичних проблем залежатиме згода Польщі на членство України в ЄС. І ми бачили в подальшому, як трактували ці заяви, зокрема і Дональда Туска, про те, що Польща буде, грубо кажучи, перешкоджати, блокуватиме вступ України до Європейського Унії, якщо не буде вирішене волинське питання. Наскільки Польща наразі може блокувати, можливо, вже блокує цей процес? І знову ж таки, чи є це також ознакою, однією зі складових ось того політичного шантажу, про який ми з вами щойно говорили? Безумовно, що такі заяви не сприяють євроінтеграції України до Європейського Союзу чи до НАТО. Але треба ім'я справедливості зазначити, що після цієї заяви були заяви інших польських політиків, тверезих, адекватних, які заявляли про те, що так, є історичні суперечки між Україною і Польщею, їх треба вирішувати, але ми їх будемо вирішувати після того, як Україна приєднається до ЄС. Тому є такі заяви, про які ви говорите, є заяви, про які я говорю. Польське суспільство тут не однорідне, тому я думаю, що, знову ж таки, ці заяви – це є елемент внутрішньополітичних якихось дискусій, які відбуваються в Польщі. І за рахунок України, за рахунок спекуляції на питаннях Волині, певні політичні сили намагаються здобути собі якісь дивіденди,
у політичному процесі, який сьогодні відбувається на території Польщі. То на завершення, пане Богдане, як ви бачите можливі варіанти порозуміння двох сторін і, скажімо так, як варто говорити про Волинську трагедію, не пересмикувавши фактами і, відповідно, зберігаючи ось цей рівень дипломатизму? Насамперед, треба зрозуміти, що ключ до вирішення так званої Волинської проблеми – це є ключ, який лежить в руках істориків, а не політиків. Тому було б дуже добре, якби на цю тему дискутували історики, а не політики. А коли вже говорити про цю проблему у політичному контексті, а цей політичний контекст існує і від нього нікуди ми не дінемося, то, на мою думку, треба запровадити принцип, який би влаштовував і польську сторону, і українську сторону. А саме, треба, щоб поляки треба з повагою ставитися до польської правди щодо подій на Волині, а зі свого боку поляки мають з повагою ставитися до української правди щодо подій на Волині. Тобто не шукати якогось фальшивого примирення, замирення, якого не може бути, оскільки погляди на ці події є діаметрально протилежні, але вимагати ставитися з повагою до історичної правди українців, ми маємо це робити, і поляки мають це усвідомити, що ця історична правда для нас важлива, на компроміси ми не підемо. Зі свого боку, ми готові визнати польську історичну правду на ці події і не будемо ставити під сумнів правильність їхнього трактування на території Польщі, оскільки вони так вважають. І, до речі, Україна ніколи і не намагалася якимось чином нав'язувати полякам свою історичну правду. Ми не мали ніколи претензій до їхніх героїв. Ми ніколи не вказували полякам, які пам'ятники мають бути на території Польщі, а яких не має бути. На відміну від поляків, які мають претензії до наших героїв і до наших пам'ятників. Полякам треба відмовитися від намагання, від спроб видати українську історичну правду щодо подій на Волині таку, яка шкодить польським інтересам. Вона не може шкодити інтересам Польщі, тому що це наша історична правда, наші герої і наші могили. Що ж, дякуємо вам за вашу небайдужість і за те, що роз'яснюєте зі свого боку, як варто будувати ось цей діалог між Україною і Польщею, зважаючи і на історичне, складне історичне минуле. Отож, Богдан Червак, громадсько-політичний діяч, голова організації українських націоналістів, був сьогодні в етері громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1, спілкувалися про польсько-українські відносини і Волинську трагедію. На все добре і тримаємося. До побачення.